борщик все время бывает, борщик, капуста с квасолею, там еще какая-то гарбузовая каша, очень смачная, я люблю готовить, с изюмом, с курагою, с корицей туда покласти. Це дуже смачно. Моя родина полюбляє дуже багато різних страв. Да? Чоловіки більше полюбляють м'ясо, жінки більше полюбляють щось солодесеньке, але це можуть бути блінчики, де і солодесенько, і м'ясо. Да? Полюбляють різні витвори з тіста, багато чого. А от борщик, може картопелька, щось таке? Ну, це номер два, але не один. Баринички. Так, також має місце, але також номер два. Борщ. Борщ. Я не знаю, що ще таке. А який борщ? Красний. Ага, звичайний з капустою. Да. Так, а зелененький? І зелений теж. Да. Ну, більше частіше, звісно, красний. От. Вареники, картопелька смажена, да, сало їсти? Да. Вареники з картошкою, да, это ми любимо. А пиріжечки чи ще щось таке? Пиріжки любимо, але це, звісно, не так часто. Фігуру портить теж. Моя мама любить разнообразие. Вона готовить кожен раз все різне. Ну, в основному у нас все картошка, м'ясо. Вот, що ще? А картопля варена, смажена, яка? Ну, варена. А, ще запікають з м'ясом. Без борща жити невозможно. От який? Зелененький чи з капустою? Ні, зелений я не люблю, тому що там щавель. Ну, щавель я не, ну, кислий не очень. А обычный, ну, стандартний мені нравится. Мені теж стандартний нравится. Може, смажена картопелька ще? Ні, картошку не люблю. Я не жарена, не взяла. Повсякдень це борщ постійно, я його готовлю різний. И зеленый, и фасоль, и с капустой. Вот. Вареники у нас в обязательном порядке. Это из, да, таких я делаю из картошечкой вареники, и с творогом вареники. Пельмени тоже делаем, но хоть это может не совсем украинское. Котлетки отбивные, ну, такое. Борщ, конечно, у меня муж обожает борщ. Поэтому всегда варю борщ. А вот який борщ, там же выйдем. Ну, традиционный. Борщ, как обычно, капуста, мясо и все это. Да, квасолька е? Да. А вот зеленый, че с крапивы? Нет, зеленый не варю, бо муж не любит. А в основном живем вдвоем, поэтому... Вареночки, сало, картопелька, смажем. Все это тоже мы готовим. Это как бывает? Бывает, конечно, часто. От як то, студень, холодець? Так, це новогоднє блюдо, це традиційно, олів'є і холодець, це традиційно, завжди готуємо. Найчастіше готуємо борщ, вареники з картоплею і капустою, також картопелька або смажена, або в духовці запечена з м'ясом. Або це курка, або свинина. Або це може бути якась рибка, чому б ні?